За плечима у хмельничанки Наталі Барської 7 років виснажливої боротьби за життя. Діагноз страшний – злоякісне новоутворення молочної залози, карцинома, метастази в лімфоузлах, метастази в легенях, 11 курсів хіміотерапії, 21 опромінення. А почалося все з маленької, як тоді здавалось навіть лікарям, невинної гульки. Звичайно, доторкнулася до груді і здалося мені, що там малюсінька горошинка. От. Але я знаю, що в мене двоє діток, чула про те, що є така біда. Бігом побігла в лікарню. Побігла в лікарню, це було перед Новим роком, хотіла спокійно зустріти з дітьми Новий рік. Мені сказали, що йдіть вдома, у вас розширені протоки. Не взяли ні аналіз крові, не відправили на мамограму, ні на що, взагалі ніякі. Вона почала мене рости. Я так не зверталася, ну, все нормально, все. Як я почала її прощупувати, а в мене вже фасолинка, а не горошинка. Я знову в лікарню, мені беруть біопсію і кажуть, дуже срочно оперуватися треба. Зробили операцію. Мали вирізати тільки частину груді, а там вже метастази пішли під мишечні лімфоузли, удалили повністю грудь, лімфоузли удалили під мишками, ребрені мишці удалили, зробили 6 хімій і відправили додому. Сказали, що все нормально. Пройшло 2 роки, рецидив, метастази пішли, лімфоузли надключичні. Удалили лімфоузел надключичний, зробили 4 хімії, знову кучу денег потратили. Кололи паклітаксель, це дуже дорога хімія. І не працювати толком не могла, нічого, бо ні сили, ні здоров'я не мала. Весь час чоловік коло мене був, ухажував, допомагав мені, діти були весь час коло мене. Хороша у вас родина? У мене дуже хороша родина. У мене такі дітки, просто чудові дітки. Не п'ють, не курять, не гуляють, вчаться, спортом займаються. Дівчинці 17 років, для того, щоб заробити мені якусь копійку, щоб допомогти з хіміотерапією. І поїхала до Польщі на заробітки. Серце моє її дуже боялося відпускати, тому що всього 17 років. Але я дуже вдячна, що мої діти мене так сильно люблять. Хлопчик мені допомагає, весь час скільки може, не тратить на розваги, а всю денежку, яку може, збирає, віддає мені. А чоловік? З чоловіком ми разом 6 класу. У нас дуже сильне кохання. Лягаємо за ручку з ним спати, прокидаємося за ручку. Мені здається, що це дуже-дуже велике щастя, коли є таке кохання. І мені здається, що це сенс життя в жінки, коли є от ця людина, ради якої ти хочеш жити. І ти розумієш, що якщо ця людина з тобою, і коли тобі добре, і коли тобі погано, теж коло тебе, і не відвертається, незважаючи на те, що я лиса, незважаючи на те, що я як жінка неповноцінна, мене ще любить набагато більше, чим, мабуть, що любив колись. От, від нього дуже сильно велика підтримка. Я, ну, не знаю, мені здається, що я дуже сильно щаслива жінка. Скільки б мені ще не лишилося жити, я дуже щаслива. Я би нічого б не змінила назад, бо Боженько мені дав от таке в моєму житті. Таких діток і таке щастя. От я отакий от написала вірш. Я є дуванчик. У нього своя життя, у мене своя. Ну, щось сходне у нас є. У мене рак, після хімії випалі волоси. Ну, і тако стільки писав. Може, з ними сродні, як вони, невесомо. Вчера желтые дни, а сегодня истома, или белая боль, и полет неизвестность. Но ведь это их роль, такова неизбежность. Нет, я просто хандрю, мы совсем не похожи. Я, наверное, сплю, сон плохой, он тревожит. Завтра будет рассвет. Завтра нет, послезавтра. Пачку мне сигарет. Нет, не будет возврата.
одуванчик цветок, ты печаль или радость, может, счастье глоток, или жизни усталость. Кто же я? Что хочу? Задаются вопросы. Тихо я прошечу. Неб здоровья и косы. Незважаючи на те, що мені дуже важко, що я хворію, я не сижу і не лежу, склавши руки, а працюю, наскільки маю сили, готую обіди людям. Хто звертається до мене, навіть інваліди приїжджають, я задоволена їх безкоштовно покормлю. Ну, не багато заробляю, бо на цьому багато дуже не заробиш, бо наші люди зараз не дуже мають статки. Але на хліб на сьогоднішній день я собі можу заробити. Живемо ми дуже дружно, завжди жили дуже дружно, діти в мене дуже добрі. Якось почули, що щось пищить в мусорному баці. Старший син туди наче все з мусорки доставати, з контейнера мусорного, знайшов собачку. Років дня три, мабуть, що було. От. Ну і приходить, плаче, папа, забираємо. Добре, забираємо, зробили коробочку, поклали їй туди ватку, кормили сосочку з бутилки, вже сліпенька була, Найдою назвали. От. Дуже була хороша собака, просто ми її обожнювали. Коли мене оперірували, вона не гасала, не пригала, не скакала по мені, а лапки тако склала і тако... Після операції? Да. Сиділа коло мене весь час, не відходила ні на минутку. Це погуляти і бігом знову біжить до мене. Дуже була. Я навіть не можу назвати, що це собака. Я її, вона для нас була як людина, як друг. Як... Потім кіцька прибилася до нас теж з вулиці. Кіцьку маємо. От. Ну, якось так. Другий раз, коли це був у мене рецидив сильний, наша Найдочка прийшла додому, склала лапки і здохла. І це, мабуть, було так, що кажуть, що коли вмирає тварина, вона забирає балячки. Ну і після того я от 2 роки все було нормально, жила, поки опять не стався рецидив, коли я знову прийшла в лікарню. Вони сказали, що то рожа, і мені лікували рожу, то були метастази. Поїхала в Білорусію. В Білорусі сказали, що лікування є, але це як інсуліном, сахарний діабет, треба колотися весь час, капатися. Мені потрібен герцептин кожних 3 тижні. На протязі цього року точно, а далі як може і все життя. Зараз Наталя знаходиться у Мінську, в онкологічному центрі імені Олександрова, де проходить черговий курс хіміотерапії. Кошти на лікування потрібні вже. Сума відносно невелика, але грошей немає, а продавати Наталіній родині вже нічого. Дуже мені цей центр сподобався. Зустрічалася з людьми, які вони ставлять на ноги. От. І треба приблизно коло 2000 доларів на 21 число. Вроді сума не дуже велика, але якщо вона весь час потрібна кожних 3 тижні, то ми вже все продали, машину, ми вже нічого не мали. Ні комп'ютера, ні, ну, нічого не мали. Мали ми свій будинок. Будинок продали, купили ну, таку трошки вбитеньку квартиру, щоб просто було де жити. Ви зараз в депресії, взагалі як ви почуваєте? Ні, я не в депресії. На сьогоднішній день для мене кожен день це дуже велике щастя, що я прокидаюся, я бачу сонечко, я розумію, що літо, я
ощущаю запах цього літа. І зараз життя набагато, смисл ще набагато гостріший для мене, чим був колись. І я кожен день прокидаюсь, кажу: «Боженько, я тобі дякую, що я живу, я від того дуже щаслива. Я щаслива, що я можу якусь користь принести людям. Я дуже щаслива людина, а депресії немає, я її женю від себе. І стараюся таким жінкам, як сама, теж допомогти не падати духом, не падати в депресію. Общаюся дуже багато з ними по телефону, і так ми зустрічаємося, підтримую їх. І мені здається, що депресія – це саме найгірше, що може бути. Від чого депресія? Всі ми в цей мір прийшли, всі ми кудись підемо рано чи пізно, а мені здається, що треба жити і радуватися кожному дню. Це щастя, велике щастя жити. З приводу хвороби жінка в паніку не впадає і до випробування, посланого долею, ставиться по-філософськи. Та й получилося, що все життя жили і гарно, щасливо з чоловіком. Тут раз, може це воно якось так воно йде. Що дуже було так добре. Дуже, так. Ну, я думаю, може це воно десь. А я, мабуть, що сильно, мені так здається на сьогоднішній день. І я думаю, що Бог дає ці українському іспитанні, як випробування, бо я їх, мабуть, і моя сім'я може витримати. І мені, ми все життя в Бога, звісно, вірили, в церкву ми зараз ходимо. І здається, що вроді ворогів не маємо. Дуже в мене друзів багато, які це вже ми потратили більше, ніж 8 тисяч доларів. От, і цього разу, бо того то вже, і це майже все друзі, всі допомагають, всі дуже допомагають. А чоловік так само вас любить після цих операцій, от ви хвора, не змінили? Це взагалі, він мене любить набагато більше, ніж любив до, після цього всього. Не мама сиділа коло ліжка, він сидів. Кожну минуточку, весь час, кожну секунду він все время коло мене. І от по вайберу вже 150 разів, і сьогодні дзвонив, вчора. І мені без нього дуже важко. Ми все життя разом, 6 класу. Я його і в армію провожала 2 роки, і до нього кожні 2 місяці їздили, він аж сутки їхати в Мелітополі. У нас дуже сильне кохання. Саме це кохання, підтримка дітей та друзів і тримає Наталю. І нехай вони приміняли будинок на бідненьку квартирку, яку навіть немає за що відремонтувати. Статки не головне, вважає Наталя. Тепер-то вона точно знає, що в житті є інші цінності, щоб були живі і здорові ті, кого ти любиш. А все інше з часом надбається. Нема денег на ремонт, ну це таке діло, то єрунда. Було б здоров'я, воно заробиться. Якщо в людини є руки, ноги і бажання, то можна все робити. І якщо вона не одна, якщо є підтримка, це дуже велике має значення. У мене дуже гарні друзі, які мене підтримують, які весь час коло мене, які мене відволікають від дурних мислей. І я дуже вдячна, дуже благодарна Боженьки, що в мене таке життя і що. Дуже сильно вірю, що я зможу стати на ноги, що я зможу ще принести якусь пользу суспільству, бо я не хочу просто так проживати і протирати штани. Я їх старалась ніколи не протирати, але на сьогоднішній день настільки гостріше це все стало питання про життя, про твоє місце в цьому житті, що мені дуже багато хочеться ще доробити, і я ще не все зробила, я свою ще місію не виконала. Плани в мене дуже багато. Через то я всім вдячна, хто мені допоможе, бо я буду обов'язково жити. Я дуже цього хочу.